Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 22 грудня, понеділка. Сьогодні у випуску. Шини і коктейлі Молотова. У Сумах мітингували проти призначення заступником прокурора області Сергія Маслюка. Мер Сум привітає Міністерство енергетики з професійним святом – одиночним пікетом. 200 школярів взяли участь у фестивалі обдарованих дітей в Путивлі. Шини і коктейлі Молотова під Сумською прокуратурою. Під керівництвом нардепа тут мітингували проти призначення заступником прокурора області Сергія Маслюка. Нардеп Олег Медуниця закидає прокурору Сергію Маслюку кришування тіньового бізнесу попередньої влади. Пригадав і нещодавній випадок, коли під час полювання у лісах Конотопщини місцеві активісти разом з айдарівцями побачили за одним столом представників криміналітету, нардепів та правоохоронців. Там було два народних депутата – Куніцин і Молоток. Був Маслюк, був виконуючий обов'язки прокурора міста Гладков, був прокурор міста Шостки Шинкаренко, був Конотопський міжрайонний прокурор Когер. Були два кримінальних авторитета – Полив'ян і Трамадол, з якими народні депутати і працівники прокуратури організовували там собі полювання. Біля прокуратури і Олександр Ревенко. Чоловік постраждав під час зачистки приміщення облради наприкінці січня. Переконує, ніхто із силовиків досі не покараний за злочин. Навпаки, отримують нові посади. Ми вимагаємо відставки Маслюка, а також генеральному прокурору передати побажання, щоб все ж таки вони більш уважніше призначали на такі керівні посади людей і більш детально вивчали їхню біографію. Десятки призначень в Генеральній прокуратурі, які ми не можемо зрозуміти їхню логіку. Я буду говорити прямо, що я переконаний в тому, що такі посади Генеральної прокуратури продаються. Бо інших пояснень, яким чином Маслюк міг стати заступником прокурора області, я не можу знайти. Відповідати на питання мітингувальників виходить виконувач обов'язки обласного прокурора Ігор Задоренко. Як його професійні якості? І в тому, коли я спілкувався з ним, я вважаю, що в нього є достатньо досвіду і життєвого, і професійного досвіду для того, щоб працювати. Нагадаємо, у січні минулого року група молодих сумчан була засуджена за графіті на стінах будинків. Усі отримали реальні строки за портрети Януковича. Зовсім ніякого політичного підґрунтя тут немає і бути не може. Тому що коли кидається шашка в кімнату до іноземних студентів і знищується кімната дотла, там, якщо я пам'ятаю, збитки 70 тисяч гривень, то яке тут бути може політичне підґрунтя? Один із засуджених, Ігор Гнатенко, після перемоги Революції Гідності у березні цього року був амністований як політв'язень. Нині Сергій Маслюк так коментує резонансну справу. По цьому ділу обвинительне заключення підписували інші працівники прокуратури. І теж мені, к сожалению, пояснити нічого. Це була тоді прокуратура, кажеться, Заречного району. Ми, як міська прокуратура, я був замом міської, надзор за розслідуванням цього діла не осуществляли. Ну, ви давали коментарі по цьому поводу. І обвинення не підтримували. В обласній прокуратурі активістів почули. Обіцяють провести перевірку попередньої діяльності Сергія Маслюка. Ігор Стрільцов, Віталій Вірченка, АТВ. Одиночним пікетом мер Сум привітає Міністерство енергетики з професійним святом. А також передасть звернення міської ради щодо відключень світла в обласному центрі. Про це Олександр Лисенко повідомив на апаратній нараді. Крім того, посадовці розглянули питання жіночої консультації в обласному перинатальному центрі та комунального пасажирського транспорту. Очільник Суми оголосив, вирішить пікетувати Міністерство енергетики відразу після апаратної наради. Переконаний, у Кабінеті міністрів не знають про аварійні відключення, а ведуть мову лише про віяльні. В п'ятницю був селектор з Кабінетом міністрів, Геннадій Григорович Зубко вів. Не прозвучало жодного разу про аварійне відключення. Звучало тільки віяльне відключення і порушення цього графіку. З членами виконкому ми засідали, прийняли рішення зробити одиночний пікет сьогодні в Міненерго
Це буде міський голова, який особисто здасть сьогодні звернення міської ради щодо відключення світла в місті Суми. Якщо будуть і далі це робити, відключати, поїдемо тоді всі вже, всім виконкомом. У ліфтах продовжують застрягати сумчани, скаржиться директор КП «Сумижитло». Заручники підйомників так багато, що працівники ліфтових організацій не встигають їх визволяти. Як це упорядочити? На сьогоднішній день, є два способи. Відключити ліфти зовсім не варіант. Або ж оголосити якийсь такий доступний графік, користуватися ними утром і вечором. Інших графіків, крім тих, що існують, у міської влади немає, наголошує заступник мера Віктор Волонтерець. І дає розпорядження розмістити ці графіки на кожній ліфтовій кабіні. За його словами, це дозволить хоча б частково вирішити проблему. Жіноча консультація поки не переїжджатиме з будівлі обласного перинатального центру на вулиці Паркову. Перинатальний центр, як мінімум, до 1 серпня 2015 року буде обслуговувати наше населення. А далі з початком нового року, нового фінансового року, ми повинні будемо зробити так, щоб належний санітарний стан привести це приміщення Парковий 1, де, в принципі, планується консультація номер 2 пологового будинку номер 1 нашого міста. Зараз прийнято рішення, і воно сьогодні є шляхом перемовин досягнуто з обласною радою. Що ми поки залишаємо так ситуацію, як вона є. Умови, які там знаходяться, які зараз є набагато кращі, з тими умовами, які сьогодні є на Парковій. Тому давайте правді в глаза дивитися. Міський голова просить КП «Електроавтотранс» підготуватися до реконструкції тролейбусів. В свою чергу директор підприємства зазначає, для цього потрібна повна ясність із фінансуванням. Людей вам потрібно, спеціалістів, чи вам хватить людей? І робочу групу нормальних спеціалістів сядемо, зробимо план фінансування, зробимо план виходу тролейбусів, зробимо план, як це робиться, планово, і будемо випускати. Наостанок новина від відділу логістики та зв'язку. Зарічний районний суд відмовив перевізникам у задоволенні позову щодо скасування тарифу 2 гривні на проїзд у маршрутках. Нагадаємо, підприємці звернулися до суду з позовом про визнання незаконним і скасування рішення виконкому від 1 грудня, яким і встановлювався тариф. Дмитро Сіманенко, Валерій Коваленко, АТВ. Сумських посадовців вчать виконувати закон про доступ до публічної інформації. Представники Держкомтелерадіо і громадських організацій провели семінар з надання експертної допомоги працівникам місцевих органів влади та органів самоврядування. Мета – забезпечити прозорість у відносинах влади та громадян. Семінар відкрив виконуючий обов'язки голови облдержадміністрації Іван Боршош. За його словами, обласна влада відповідально ставилася і ставиться до виконання закону про доступ до публічної інформації. Ми, власне, не зупиняємося на досягнутому. Розуміємо, що питання доступу до публічної інформації є достатньо складним, і воно не може зупинятися на деякому процесі. Ми хочемо бути кращими, ми намагаємося це робити. Я вдячний нашим спеціалістам за те, що вони тримають руку на пульсі. Усвідомлюю, що сьогодні питання доступу до інформації є в деякій мірі більше технологічним, але йдучи вперед, або розуміючи те, що нам треба розвиватися, я хотів би зазначити, що Сумська обласна державна адміністрація стоїть на позиціях удосконалення цього процесу. Представник Держкомтелерадіо розповідає, закон про доступ до публічної інформації був прийнятий у 2011 році і ознаменував початок нового рівня відносин між владою та громадою. Це оцінила і світова спільнота. Щоправда, виникали і колізії, законодавчі акти суперечили один одному, а суди не мали єдності щодо застосування нового закону. У зв'язку з цим розроблені зміни та доповнення, які були прийняті у березні цього року. Це дійсно перемога. Це майже було під впливом дійсно ШИН. Тобто це був великий політичний аргумент і закон прийнято. На сьогоднішній день цю невизначеність знято. Внесено зміни до 53 законів та 3 кодексів, як вам відомо. Тобто наша задача знову зробити все залежне від нас, щоб закон працював. Зміни до закону запроваджують штрафи за необґрунтоване віднесення інформації до інформації з обмеженим доступом, ненадання відповіді на запит, ненадання інформації тощо. Передбачається також значне розширення інформації, до якої громадяни матимуть право доступу. Центр політичних студій та аналітики здійснює постійний моніторинг органів влади, у
тому числі регіональних. Згідно цього моніторингу, Сумська ОДА входить до переліку найпрозоріших. Що ж стосується Сумської міської ради, то цього року вона сильно втратила позиції. 12-й рік виходить 85% прозорості. Це дуже був хороший результат для 12-го року, бо закон тільки-тільки, скажімо так, починав активно впроваджуватися в Україні. В 13-му році, ви на 1% понизили свій рейт, результат, але це не є таким вагомим падінням. А от в 14-му році ми вже бачимо 64% прозорості. Тобто все-таки погіршення відбулося і досить сильне. Організатори заходу наголошують, що одне з головних завдань влади сьогодні – навчити усіх посадовців правильно застосовувати законодавство про доступ до публічної інформації, межі якого було значно розширено. Дмитро Сіменко, Валерій Коваленко, АТВ. На Сумщині пройшов фестиваль обдарованих дітей. Таким заходом діти закінчують рік вшанування 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка. Майже 200 патріотично налаштованих школярів зібралося на Путильській землі. Хто з чим приїхав на справжнє українське свято – далі в сюжеті. Ці молоді таланти розігріваються у холі перед виходом на сцену, яку підготували для найобдарованіших. До Путивля з'їхалися майже 200 школярів з усієї області. Показати справжню Україну. Показати людям, як треба жити на Україні. А як треба жити на Україні? Весело. І хорошо. Саме в такій атмосфері увесь 14-й рік Сумщина шанувала пам'ять великого Кобзаря. Рік святкування 200-го дня народження Тараса Шевченка закривають фестивалем обдарованої молоді. Сьогоднішнє патріотичне свято «Тобі єдина Україна», натхнення, творчість і любов завершує ту величезну і яскраву низку заходів, які проведені на базі закладів культури області і присвячені 200-річчю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Саме сьогодні діти майже з усіх регіонів нашої Сумщини будуть освічуватись в любові, в своїй країні, в своїй мові і великому Кобзарю. Патріотично налаштовані, вони наперебій захоплюються тим, заради кого зібралися. Це дуже видатна людина всієї України. Він написав дуже велику книжку, яка називається «Кобзар». І у цьому році, 2014 році, йому виповнилося 200 років. Уся Україна пишається цим письменником, тому що його творами, тому що він, як сказати, бог української літератури. Я дуже пишаюсь Тарасом Григоровичем Шевченком, адже він був справжнім патріотом. Ще навіть кажуть, дата народження Тараса Шевченка існує, але його дати смерті нема. Митець не помирає доти, поки жива його творчість. Діти доводять це на ділі. Тече вода в синє море, та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув, батька, неньку, родненьку, молодую дівчину. Господарі Путильської землі тішаться, що такий патріотичний захід проходить саме в них. Бо ж зараз, як ніколи, важливо виховувати в дітях любов до батьківщини. Там немає і ніколи не буде майбутнього, де не пам'ятають минулого. Тому наші дітки виховуються в такому розумінні, що ми повинні знати, що було до нас, що буде сьогодні, що буде завтра. Національне вбрання і народні пісні – це не просто елементи виступу. Це вже частина душі, яку старанно плекають в дітях їх творчі вихователі. Ми так трошки стараємося, щоб у нас була народна тематика, щоб діти знали свої корні, звідки вони, Україна. Ви так бачите, у нас трошки такий сільський костюм народний нашого народу. Ось так і трошки вивчаємо народне мистецтво. Сьогодні у нас терниця українська народна пісня, будемо вам співати її. Сподіваємося, що вам сподобається. В залі хорошо, по зимньому все, з настроєнням і духовно.
Ті, хто не зміг пройти осторонь фестивалю, не пожалкували, що провели час саме тут. Справжнє свято української душі тривало більше 2 годин. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Віденський бал знову у Сумах. Традиція започаткована у 2009-му, цього року набула благодійного змісту. Заради чого пари виходили на паркет, знає Ярослава Тюбка. На вході підтягнуті кадети, аби провести дам до зали. Кодекс лицаря і захисника передбачає, окрім військово-спортивного вишколу, ще й танцювальну підготовку. Такі заходи є дуже святковими, і ми ходимо на них, щоб культурно обагатитися і обагатити своє духовне життя, духовно підняти свою самооцінку і познайомитися з новими людьми. Відкриває свято традиційний полонез у виконанні 6 пар дебютантів. Саме їм належить почесна місія бути обличчям балу та взірцем для інших його учасників. Дебютанти обиралися в вищих навчальних закладах. Їх у нас 6 пар. Ми дали змогу кожному закладу обрати своїх дебютантів, кращих з найкращих студентів, які будуть представляти саме свій вуз та відкривати віденський бал. Шарм романтичної вікторіанської епохи – сучасні аристократки у вечірніх сукнях та їх супутники у фраках. Під живі звуки оркестру паркетом кружляють пари. Це дуже красиво. Не кожен день таке побачиш, коли всі одягаються так гарно. От я в фраці, коли його одів, я був в шоці. З самого дитинства, знаєте, як сказки читали про Золушку, про бали. Завжди було цікаво подивитися, що це, як це на себе прочувствувати. І от, коли з'явилася така можливість, я вирішила, що цього шансу пропускати не можна. Тому одразу ж підготувалися, прийшли отримати море удовольствия, емоцій. Дама не має права танцювати весь вечір з одним і тим самим кавалером. Також не може відмовлятися від танцю, якщо на те немає поважних причин. Етикет балу – довгий перелік правил поведінки. Наш час сучасних технологій – це така краплинка мистецтва, і якби ми занурюємося в ті часи. Ми ходили на майстер-класи, приходили, нам показували. Артем у нас раніше не танцював, але в нього дуже гарно виходить. Я вважаю, на сьогодні все вийде. Минулі роки потрапити на віденський бал можна було по запрошенням. Цього року вхід безкоштовний, адже мета заходу – зібрати якомога більше коштів для сумських бійців. Кожен матиме змогу вкинути в скриньку ту суму коштів, яку він забажає. І наприкінці балу буде підрахована сума вже завтра, навіть сьогодні ввечері, взагалі неважно коли, ми вже будемо знати, яку суму ми зібрали і скільки ми коштів перерахуємо для наших сумських військових, які захищають наше життя. Саме через це традиційний бал не скасували. Поєднуючи святкове з корисним, допоможуть придбати необхідне для фронту. Ярослава Тюбка, Віталій Вірченко, АТВ. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоєн. Згодом гороскоп. Дочекайтесь. Дякую, що з нами. До зустрічі.